Нести надо. Для того, щоб створити ефект сарафанного радіо, треба було вбити обов'язково двох, трьох, п'ятьох командирів. Я прийняв для себе рішення тільки двох, і потім мені треба було тільки вже спуститися вниз, тому що я то робив з балкону консерваторії. Погодилися працювати з прокуратурою і зустрічалися навіть. Так, я з ними зустрічався, з прокурором, який приїжджав до мене у Львів. Робив обшук. Як я тут зрозумів, що то було для процедури, для справи по Майдану, то було потрібно. І тому я з ним зустрівся і сказав все, що він хотів почути від мене. І він від мене почув. Після цього до мене прийшла повістка. Ну, в повістці було написано «свідок». На зустрічі з прокурором я йому пояснив, що між мною і ним є великий бар'єр. Бар'єр між мною як людиною, як представником народу України, а він як представник структури, яка на сьогоднішній день є дійсно злочинною. Бар'єр той побудував не я, а система побудувала. Я йому пояснив, що зустріч буде може відбуватися, але виключно, якщо я буду мати можливість з ним зустрічатися. Ну і зрозуміло, що бажання. Тому що із-за того бар'єру, який існує між народом і злочинною системою, в мене нема бажання з ними зустрічатися. Запиши, будь ласка, собі ім'я, прізвище, що тут є їхній працівник прокуратури Олександр Юрчук. Юрчук, так. Щоб ми дали дозвіл на коментар. Із Бубенчиком проведено ряд слідчих дій, в тому числі обшуку його домоволодіння. Його допитано, поки що як свідка. Під час допиту він усі свої раніше надані в інтерв'ю твердження підтвердив, але без будь-якої деталізації. Тобто цього, щоб зараз робити якісь висновки, явно недостатньо. Його твердження містять деякі суперечності, які не відповідають об'єктивно зібраним даним по провадженню. Бубенчик говорить, що він стріляв з консерваторії вранці 20 лютого і застрелив, спеціально відібравши двох командирів підрозділів. Але командири тоді не загинули, а загинули два рядових співробітники, військовослужбовці. Причому один з них, він, як він говорить, відбирав їх по жестикуляції, оскільки вони жестами давали команди. От, один з них взагалі сидів просто на сходах біля глобуса, не жестикулюючи і взагалі не подаючи ніякої активності. Він просто курив цигарку. От, інший теж стояв в шерензі. Тому з Бубенчиком буде продовжуватися далі заплановані слідчі дії. Іншими способами ми будемо намагатися все ж таки або спростувати ці його слова, або їх підтвердити. Ви знаєте про цей закон про амністію учасників Майдану? Ви не збираєтеся писати заяву, щоб вас визнали учасником Майдану? Ну, поки що не збираюся, але самої процедури я навіть не знаю і не розумію. Якщо мені якось пояснять правильність, для чого то мені треба робити, може я і зроблю. Поки я не розумію, для чого мені то.